Скільки є температура? Яка температура? 15. Скажіть мені, будь ласка, хворий перебував і не закривається? Під'їзд закривається. Так приймає виклик Настя Кисіль, диспетчер прийому викликів об'єднаної диспетчерської служби. Хмельницький обласний центр екстреної медичної допомоги медицини та катастроф працює у звичному режимі, каже його медичний директор Лариса Чубенко. За її словами, в режимі карантину служба працює згідно регламентуючих документів. В даний момент на підозру коронавірус дуже багато чого залежить саме від диспетчера, як він прийме виклик, тому що є відповідний протокол диспетчеризації і він розрізняє слідуючі моменти, чи бригада виїжджає на виклик чи не виїжджає на виклик, і які засоби індивідуального захисту ті чи інші ситуації треба брати з самого початку від того, як поступав виклик і куди ми їдемо, і які ресурси розраховувати. За словами Лариси Чубенко, кожна бригада має засоби індивідуального захисту на бригаді. У нас розгорнуті бригади, які безпосередньо виїжджають на ці виклики, якщо підозра на коронавірус. Є всі засоби індивідуального захисту, як і першого типу, так і другого типу, так і третього типу, в залежності від того, який буде виклик. Ну, бригада і окремо розгорнуті ці бригади, вони всім цим оснащені. Пацієнт має бути підготовлений до приїзду бригади швидкої, каже Лариса Чубенко. Перед тим, як вона виїжджає на виклик, вже диспетчер її каже цьому пацієнтові, що одягніть свої захисні засоби індивідуального захисту, і цей пацієнт до приїзду нашої бригади, він вже знаходиться в масках, ну, як ви бачите, зараз на вулицях теж ходять люди в масках. Окрім того, до приїзду бригади цей пацієнт вимірює температуру ще раз, щоб бригада знала, яка температура. Бригада має прибути у засобах індивідуального захисту, каже лікар з медицини невідкладних станів Степан Рімак. Вони є трьох видів і обираються при різних складнощах захворювання. Для надання правильної допомоги по виявленню та можливої госпіталізації хворих з підозрою на COVID-19 у службі проводяться навчання. Було відпрацьована сама методика, як надівати засоби індивідуального захисту, як її знімати правильно, також як транспортувати безпосередньо пацієнта, скільки працівників залучати до транспортування в залежності від стану пацієнта, як поводити себе по прибуттю в інфекційну лікарню, чи інструкції виконувати вже по прибуттю в інфекційну лікарню, і також було як збереження алгоритму надання протокольної допомоги хворого навіть з підозрою на COVID-19 зі застосування засобів індивідуального захисту. Я керівник бригади, після огляду надання допомоги відповідно супроводжую в салон автомобіля хворого, і ми отут, це вже наша буде територія. До того часу другий працівник, мій колега і водій закриваються на передньому місці, закриваються всі скло, виключається вентиляція в режимі рециркуляції, щоб не було. От і ми так їдемо в інфекційну лікарню. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.